Отже, добрий вечір ще раз. Це те, що знайшли водолази, опускаючись на дно. За документами вони знайшли ось стільки зброї. Ось це, ви бачите, те, що було. Підводного пістолета. Це для підводного пістолета, як нам розповідають. Скажіть, будь ласка, яка там глибина? Декілька метрів. Так. Десь 2-3. Я думаю, що машину підтримують. Я так розумію, що ще більше і більше підносять, тобто це не все, що було. Це тільки початок, я думаю. Знайдено. Там ще горою все лежить. Мустафа, скажіть, пожалуйста, яку кількість там знайшли документів? Так, і ось бачите, якщо ви бачите, звідси отут водолази, вони опускаються на дно і знаходять ще більше і більше документи. Патрони знайшли. І ось ще знайшли. Держи, зараз тут пістолетні патрони ось. Там ще є пістолети, кажуть, водолази. Пістолетні патрони. І пістолетні патрони, так? Зброї ніякої не було знайдено. Поки що зброї немає, лише патрони. Так? На мою думку, що просто зникла машина з якогось арсеналу і якомога швидше викидували все, що могли. Документацію і те, що не у цій будівлі. Документи ще. Скільки цих ящиків ми поки що не знаємо. Ми лише бачимо, що дістають ще і ще. Треба буде Тримай палку. Роздівайте! Хлопці трошки промокли там в воді. Ребята, посвітіть, пожалуйста. Подсвічок. Пустые! А тут ще ви знайшли? Пусті. На Майдані. Ні, це просто пусті, підготовлені для патронів. Так, щоб набивати. Так вони вже використовували, посмотри там. Вони використовували чи тільки? Ні, вони пусті, вони просто пусті. Треба йдемо? Треба сюди, Ребят, Начинай сортировать. Гроб, да, так сложи, да и все. Ну, эти патроны. Ще раз нагадаю, що ми знаходимося зараз в Можегір'ї. Тут ангар, де знаходяться документи, які зараз розсортують журналісти. І тут під'їхали водолази, які спустились за іншою партією документів, тому що була підозра, що там щось знаходиться ще. І замість документів було знайдено дуже багато патронів. Ось, бачите, ще раз вам показується. Час, подожди. А тим часом... Мустафа, все є. Все є, ми все показуємо, хлопці. Запали для гранати. Давай сюди. Отже, знайшли запали для... Ні, туди. Лежи туди. Пусти ще там. Все, боже. Так, все, і хлопці вимагають телебачення. Ми показуємо все, що ви бачите. Просто скільки денег вийшло з казни, і все в воді валяє. Да, и все валяется в воде. Зараз, да. Це все тут охороняє. Це Вишгородська сотня, так? Так. Це все Вишгородська сотня, яка допомагає тут знаходити документи. Вона ж охороняє цей ангар, де знаходяться зараз журналісти. Ось ви його бачите. Зараз там знаходяться тисячі документів щодо закупівель на Межигір'я. Також документи, які засвідчують, як була оформлена ця власність, як було зроблено передачу
і різних об'єктів в Києві, і в Пущі-Водиці.